Адміністрація президента США Джо Байдена розробляє стратегію для тривалої військової кампанії проти терористів у Ємені. Це відбувається після того, як десятиденні денні удари не змогли припинити напади групи на торгові судна у Червоному морі. З інформацією видання за ваших танпост, на названі офіційні особи повідомили, що Білий дім на минулому тижні зібрав високопосадовців для обговорення можливих кроків у відповідь на дії підтримуваного Іраном руху в Ємені. Організація пообіцяла продовжувати атакувати кораблі, і це стало причиною обговорення стратегії в Ємені. Представники адміністрації Байдена, залишаючись анонімними, визначили свою стратегію як спробу ослабити військові можливості терористів в Ємені настільки, щоб обмежити їхню здатність атакувати судноплавство в Червоному морі та аденській затоці. Або, як мінімум, Забезпечити достатній стримуючий ефект, щоб судноплавні компанії відновили відправлення суден цим регіоном.